Наша наступна історія про нацгвардійця на ім'я Олег. Він воював ще у 2014-му. У перші дні повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю. Отримавши поранення, снайпер пройшов реабілітацію і став інструктором зі стрілецької справи. Повномасштабна війна для Олега почалася у перший же день вторгнення Росії. 24 лютого, 4 година ранку, телефонний дзвінок. Прибути в військову частину, отримати майно і в розпорядження командира. І я ніколи не думав, що прийдеться взяти зброю. Олег брав участь у звільненні Київщини. Згадує, тоді довелося попрацювати з сучасним озброєнням. Потім досвідченого снайпера перевели на Луганщину. І ми там прийняли одну із ключових битв. Для нас з братом це був ключовий такий момент, один із найважчих моментів. Ми навколо себе зуміли стягнути сили противника до 100 тактичних батальйонних груп. Не було такого дня або години, де б не проводився обстріл. Через річку Сіверський Донецьк було зруйновані усі мости. Звук металу від щоденних обстрілів запам'ятається назавжди. 7 місяців боїв. В одному з них Олег отримав поранення. Після лікування та реабілітації знову став до зброї. Перебували на реабілітації в Західній Україні, на відновленні. І після усіх цих процесів вже стали в устрій і продовжили службу з нашим батальйоном. Поранення, навпаки, додало більше наснаги повернутися, щоб поділитися своїм досвідом. Зараз Олег ділиться своїм досвідом і знаннями з іншими побратимами, які лише навчаються всім секретам стрілецької справи. Я зрозумів, що можна поєднувати реабілітацію разом із навчанням. Я до певного часу ще виконував функцію позаштатний інструктор батальйону. Даяна Левченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.